Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт». В студії Олег Ендріксон. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 3, як комунальний позашкільний заклад, розпочала свою діяльність 45 років тому. Це історія кількох поколінь тренерів, викладачів та спортсменів, які змінювали один одного, досягаючи нових спортивних висот. Наші кореспонденти побували на урочистому святкуванні ювілею «Трійки». На сьогодні Дюшан номер 3 – це цілий комплекс спортивних споруд, де працює 8 відділень з боксу, легкої атлетики, тенісу, настільного тенісу, футболу, хокею на траві, шахів та рукопашного бою. Всього більше 500 учнів, які опановують у стінах трійки ази спортивної майстерності. За цей період вихованці школи ставали призерами Європи та чемпіонами України. 16 чоловік стали майстрами спорту, 200 виконали кандидатський норматив. Щодо найіменитіших спортсменів, то такими тут є вихованці секції хокею на траві, які були чемпіонами Європи. У цьому списку Ярослав Ющенко, Ілля Котенко та Віталій Панасенко. Дюша номер 3 співпрацює з обласним спортивним училищем Олімпійського резерву. Там теж вчаться колишні спортсмени трійки – Анжела Сергієнка та Іван Гончар. Тут впевнені, що з відкриттям секції рукопашного бою чемпіонів додасться. Адже тут вимальовується сильний тренерський тандем у складі Віталія Панасенка, Анатолія Волошина та Тетяни Щеголєвої. На урочистому вечорі згадували і ветеранів спортивної школи. На них і досі рівняється молодь. У цей день привітати ювілярів прийшли представники районної ради та міського спорткомітету. Найкращі представники педагогічного та учнівського колективів «Дюша номер 3» були нагороджені грамотами. Настрій всім у цей день дарували творчі колективи центрального міського району. 19 золотих медалей – такий доробок вихованців Криворізької федерації фунакоші шотокан карате. Подробиці у репортажі Ігоря Кононенка. 12-й чемпіонат України з фунакоші шотокан карате проходив у Черкасах і зібрав більше 300 спортсменів з усієї країни. Незважаючи на таку кількість каратистів, наші земляки не знітилися, а навпаки зібрали врожай 48 медалей. 19 із них – золоті. Суперники були достойні, було тяжело виграти. Но благодаря моєму тренеру Антону Володимировичу і усердним тренувальникам я победил. Я виграла перше в командних катах, а во-вторых, я чуть рознервничала, но могла би лучше. Я буду тренуватися лучше і на следующих соревнованиях виступлю намного лучше. Крім представників Федерації фунакоші шотокан карате, у змаганнях взяли участь і спортсмени клубу «Прайд». У одного з найперспективніших представників цього клубу Олександра Сивохіна – третє місце. Були достойні суперники, я зайняв третє місце, було дуже тяжело. Але все одно я буду ще краще тренуватися, заробляю перше місце. У підсумку збірна команда Дніпропетровської області посіла у загальному заліку перше місце. Подготовка к чемпионату шла целый год. Чемпионат проходил очень напряженно, очень тяжело. Дети очень сильно устали, но молодцы. 48 медалей – это показатель хорошего уровня, хорошего тренировочного их процесса. Будем надеяться, что все-таки сможем выехать на чемпионат мира, который будет проходить в Африке. Ці змагання пройдуть у вересні в південноафриканському Кейптауні. На травневі свята у місті заплановано багато спортивних заходів. Один із них – всеукраїнський хокейний турнір серед юніорів. Його найближчими днями прийме міська льодова арена. Про подробиці турніру дізнавався наш кореспондент Всеволод Прокоф'єв. Білий Барс із Броварів, Київський Торнадо, два хокейні клуби з Дніпропетровська та, звісно, рідний Кривбас. Збірні хлопчаків 2007 року народження саме цих команд виявлятимуть сильнішого у весняному кубку з хокею, що відбудеться цієї п'ятниці та суботи на Криворізькій льодовій арені. Пройдуть змагання за круговою системою. Усі команди зіграють між собою по одному разу. Переможцем стане той, хто набере найбільшу кількість очок. Проводитимуть цей турнір у Кривому Розі вперше. Головними ініціаторами заходу стали батьки маленьких хокеїстів. Та їхні наміри підтримали на всіх рівнях – від тренерів до міської влади. Нам было интересно, все были заинтересованы, тренер, родители, федерация, в том, чтобы в наш город пригласить ребят из других городов, чтобы принять їх у нас в місті, показати наш радушний прийом, також за один раз зразитися з несколькими командами. З допомогою всіх понемногу процес організовується дуже легко, тому все отлично. Планів на майбутнє тут не приховують. Подібні змагання прагнуть проводити щороку. У нас отлична арена, яка дозволяє приймати інші команди, достатньо роздівалок, отличний льод, тому, в принципі, можна проводити турніри по любим із років, і 4-й, 5-й, 6-й, 7-й. Команд в Україні теж достатньо, приглашати є кого. Для самих хокеїстів турнір стане принциповим. І не лише тому, що вони змагатимуться із найкращими зі своїх однолітків, а й оскільки матимуть змогу відігратися за минулі поразки. Своїх хлопців я завжди настраюю тільки на перемогу. У нас немає вторих, третіх місць, у нас є завжди перше місце. Так, да, були обидчики з міста Дніпропетровська, але я думаю, що на цьому турнірі ми покажемо, ми готувалися. І думаю, що дадим бой, дадим реванш. Свого тренера маленькі гравці повністю підтримують. У нас вже був один турнір, і ми там
проиграли все 4 игры, но в этот турнир мы уже постараемся и попробуем всех выиграть. Мы должны победить, кто мы, кому проиграли. Ну, Днепропетровск, там Торнадо приедет. Мы их должны победить, потому что Кривой Рог должен быть самым сильным. Наш тренер Геннадий Владимирович сказал, що победить самое достойное в игре. Та, мабуть, важливішою для дітей є не сама перемога, а те, щоб їх прийшли підтримати якомога більше людей. Приходите, болейте за нашу команду! Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі «Родана».